Всім привіт! Мене звати Борис, і сьогодні я розкажу вам історію про цивілізацію каналів, писемності та перших в світі мегаполісів. Я розповім вам про прадавню Месопотамію. Про загадкові руїни серед пустелі в межиріччі Тигру та Євфрату писали ще й пілігрими 12 століття нашої ери. Перші ж спроби дослідити ці руїни здійснив у 17 столітті Петро де Лавалля. Він був справжньою людиною доби відродження, хоч тоді вже була доба барокко, а на думку Жюля Верна, першим в історії туристом. Історія Петро де Лавалля, як і годиться, почалася з нерозділеного кохання. Поки наш герой воював з туніськими піратами, його наречена вискочила заміж за іншого. Тож, затріхсотившись сердечною раною, Петро вирішив податися мандрувати на схід. Треба сказати, що він походив із поважної неаполітанської родини, тому гроші і дипломатичний захист від самого папи Римського дозволили йому стати кимось на кшталт Індіани Джонса доби мушкетерів. Саме він привіз в Європу перші мумії з Єгипту, збирав давні книги та усілякі артефакти і загалом став справжнім відкривачем прадавнього сходу для значно молодшого старого світу. На початку літа 1925 року дорога завела його в піски нинішнього Іраку. Тоді за владу над Багдадом боролися Османська та Персидська імперія. У вигоді від цього були хіба що місцеві бандюки, які грабували, брали в полон з метою викупу усіх, кого тільки могли. Тому, як тільки провідники Петро помітили на горизонті незнайомі силуети, одразу ж почали шукати сховок. І знайшли. Ним став великий пагорб серед занесених піском давніх руїн. Провідники кілька днів вели перемовини з бандитами про безпечний проїзд, а за цей час допитливий італієць виявив, що напівзруйновані будівлі складені з дуже якісної цегли, на більшості з якої нанесені дивні рископодібні письмена. Сам же пагорб виявився поглинутим пустелею зікуратом. Петро тоді ще не знав, що розбите серце, випадок долі та пустельні бандити привели його в серце першої цивілізації. Прокляті руїни, де живуть лише шайтани. Холодними ночами вони виповзають з пітьми засипаних лабіринтів, лишаючи на цеглі сліди від своїх пазурів. Так описували ці місця бедуїни. Але Петро не піддався магії місцевого фольклору. Саме він припустив, що написи – це прадавня, давно забута мова. Ось так ми дізналися про Месопотамію. Тож, якщо вас раптом з війни не дочекається дівчина, не спішіть впадати в депресію. Можливо, це початок пригод і відкриттів. Глиняна доба. Месопотамія. З давньогрецької «месо» – поміж, потамоя, річка. Сучасні араби звуть цей край Аль-Джазіра, що означає «острів». Зараз це посушлива пустеля з невеликими смужками зелені вздовж Тигру та Євфрату. Але так було далеко не завжди. На момент кінця льодовикового періоду, у 12-му тисячолітті до нашої ери, межиріччя майбутньої колиски цивілізації заболочується. Тут сиро, вогко, річки неконтрольовано розливаються. Одним словом, не найкраще місце для осілого життя. Перші землероби приходять сюди лише у 8-му тисячолітті до нашої ери. Взагалі, 8-ме тисячоліття, хоча і прадавнє, але багато на відомі нам події. Бо приблизно саме тоді закінчується доба натофійців, як такий собі перехідний період від доісторичного палеоліту і до перших 100% землеробських поселень. Процвітає перше місто Єрихон. Ніби померлий цар був похований під курганом великий прадавній ритуальний комплекс Гьобеклі-Тепе. По всьому родючому півмісяцю починають з'являтися численні великі поселення, найбільшим з яких є дивний та досі незрозумілий Чатал-Гююк.
з його паркуром, подвір'ями на дахах, похованнями під підлогою та високим побутовим насильством. Одним словом, людей стає все більше. Вони все частіше полишають кочовий спосіб життя, осідають, а після стрімко розмножуються. Це призводить до того, що їм все частіше не вистачає земель. З'являється привід ненавидіти сусіда за межу. Ситуація відома і хрестоматійна для будь-якого історичного періоду. До того ж, родючий півмісяць місцями перестає бути таким же родючим. Через поступове потопління, а за ним зменшення води і опустелювання райських пущів. Тож багатьом доводиться шукати щастя де-інде. Тому частина населення, якому не вистачає місця в нагір'ях Південної Турції, переселяється все далі на Південний Схід. Це було цілком логічне рішення. Найзручніше подорожувати слідом за водою, адже так не доведеться шукати її джерел, та ще й рибу наловити можна по ходу переселення. А ще Тигр і Євфрат розливаються. Розливи приносять мул, а мул, так званий олювіальний ґрунт, має найвищі показники родючості. Весь секрет цього мулу в Таврських горах. Маси хмар розбиваються об них, випадаючи дощами. Дощі шукають дорогу до моря і стрімкими потоками вимивають кварц та польовий шпат. Завдяки цим двом мінералам мул стає краще зберігати воду та добре пропускає повітря. Окрім мінералів, вода змиває маси рослин, і цей життєдайний коктейль осідає в басейнах розливу річок коричневим мулом, забезпечуючи таким чином природнє збагачення навколишніх ґрунтів. Так відбувається щороку, тому новим жителям Месопотамії не потрібно кочувати в пошуках нових земель після виснаження попередніх полів. Як от нашим трипільцям, наприклад. На межі 8 і 7 тисячоліть до нашої ери у людей з'являється такий безцінний побутовий помічник, як опалений керамічний посуд. Це зараз можна покрутити носом. Ба, яка нанотехнологія, що в ній такого? Та, як на мене, винахід опаленої кераміки куди важливіший за мідь, бронзу та залізо, на честь яких названі цілі історичні епохи. Справа в тому, що наші американські друзі, інки, ацтеки і майя, розбудували цивілізацію і цілі імперії, не знаючи ні колеса, ні залізних інструментів, і нічого. А от без кераміки, впевнений, вони б не впорались. Горщики дозволяють не тільки переносити воду та зберігати продукти, це ще й неоціненний помічник на кухні. Адже коли у вас є горщик, ви можете кип'ятити воду і відварювати в ній знайдені чи вирощені вами злаки. Тому правом даним мені Ютубом авторитетно заявляю, з 8 тисячоліття до нашої ери починається доба каші. Ну або кераміки, як якому зручно. Як це буває майже з кожним революційним винаходом, люди починають від кераміки просто фанатіти. Різноманітні форми, способи оздоблення та види орнаменту на керамічних виробах стають своєрідним логотипом для археологічних культур. Більшість найдавніших з них вчені взагалі називають на честь їх горщиків – культура дзвоноподібних кубків, кульчастоїх амфор чи лініно-стрічкової кераміки, наприклад. Ось так і тут, в Межиріччі, поступово формуються три великі культури – Халавська, Хасунська і Самарська. З'являються вони, а точніше виділяються як певні культурні спільності в кінці 8-го і існують до середини 5-го тисячоліття до нашої ери. Найдавнішою з цих культур була Халавська. Будівлі халавських поселень представляють себе прокачані натуфійські житла. До округлих одноманітних будинків з саману – це така необроблена цегла з суміші глини та соломи – робились прямокутні господарські прибудови. Кераміка у халавців була дуже якісна і витончена, орнамент багатий та різноманітний – від риб'ячої луски, яка натякає на любов халавців до риболовлі, і до хрестів з головами биків. І не дарма, адже за існуючою нині теорією, ядро халавської культури лежить в Анатолії та Вірменському Нагір'ї.
А за поширенням це найбільш північні землі Межиріччя. За вірменською теорією походження індоєвропейців, такі факти, як присутність традиції кремації померлих, походження з вірменського нагір'я і тенденції в орнаментах дозволяють припустити протоарійський корінь халавців. Тому їх історичних нащадків деякі дослідники називають субареями. Хасунська ж культура розповсюджувалась в передгір'ях на півночі Месопотамії. Розбиваючись об іранське нагір'я, хмари проливались тут рясними дощами, що дозволило хасунцям займатися багарним, тобто неполевним землеробством. Хасунські поселення являють собою складні комплекси притертих один до одного будинків навколо відкритих площ. Тож тут ми вже маємо справу з більш продвинутим, ніж у халавців, місто, а точніше селобудуванням з доволі великим населенням. У найбільших поселеннях проживало до 500 людей. Кераміка хасунців була не менш витончена, ніж у халавців, і навіть складала їй конкуренцію на тодішніх прото-ринках. Горщики, миски та піфоси із світлої глини з характерним лінійним орнаментом та малюнками червоною фарбою знаходять не тільки у Хасуні. Що цікаво, подібна за стилістикою кераміка в цей же час зустрічається за сотні кілометрів в прадавньому місті Єрихон. Це може свідчити про активну торгівлю та культурний обмін між хасунцями та жителями прадавнього укріпленого мегаполісу. До того ж, дає натяк на можливу присутність переселенців з Єрихону до північного краю Месопотамії. Південніше від хасунців на території майбутнього Акаду формується самарська культура. Від пам'ятки Самара в Іраці, московське місто тут ні до чого. Її кераміка самобутня, але стилістично близька хасунській. Та на відміну від своїх культурних побратимів, самарці через проживання в самому межиріччі Тигру та Євфрату зіштовхнулися з проблемою неконтрольованих розливів, які часто перетворювались на руйнівні повені. Це змушує їх шукати рішення, і самарці його знаходять у винаході, який стане основним для майбутнього шумеру – штучні канали. Вони дозволяють протягнути воду на віддалені від норовливої річки відносно безпечні поля, а штучні басейни – затримати воду після розливів якнайдовше. Це дозволяє самарцям першими в регіоні культивувати льон та шестирядний ячмінь. Отримавши таким чином великий бонус до свого столу та гардеробу, вони почали поступово просуватися в південне межиріччя. Треба зазначити, що нинішня Аль-Джазіра суттєво відрізняється від Месопотамії прадавньої. Перська затока була значно повноводнішою. Це нині Тигр із Євфратом зливається в одне русло і впадають в затоку єдиною річкою. А в ту пору вода доходила на 100 кілометрів вище. І в часи світанку історії пустельні землі південного Іраку були вологим і квітучим примор'ям. Тут багато заболочених земель, а розливи Тигру і Євфрату досягають свого максимуму. Але озброєних каналами самарців це не лякає. Судячи з усього, відсутність конкуренції і родючість цих земель вартувала зусиль на їх підкорення. І самарці справились. Причому настільки добре, що по ходу опанування майбутнього шумеру самі трансформувались в нову культуру. Так з'являється Убейт. Убейтська ойкумена. Як влучно зазначив свій час історіософ Арнольд Тойнбі, цивілізація є відповіддю людей на глобальні виклики. Творча меншість людських спільнот відповідає на виклик оточення, вирішує проблему, і це покладає початок розвитку їх колективів. Відсутність викликів приводить до стагнації. Немає стимулу до чогось прагнути, якщо їжі вдосталь, клімат м'який і вам всього вистачає. В той же час, якщо виклики будуть надмірними, як, наприклад, в північних холодних краях, ви будете думати лише про те, як пережити найближчий день, і вам точно буде не до цивілізаційних стрибків. Тут важливий баланс. Так, на півдні Месопотамії поселенці давали відповідь болотам і паводкам, створюючи складну систему каналів. В
Робити це доводили швидко, адже незакінчена гребля чи канал, не введений в експлуатацію вчасно, міг бути повністю зруйнований черговим розлиговом Тигру чи Євфрату. Це стимулювало місцеві колективи об'єднуватись, ускладнювати систему міжродових зв'язків і вдосконалювати організацію праці. Нагородою за всі зусилля є максимальні врожаї. Таким чином, з кожним роком система каналів стає все складнішою. Багаті врожаї потребують надійних місць зберігання, захищених від повені і лихих сусідів. Так, на пагорбах, подалі від норовливих річок, з'являються перші великі зерносховища. Коли них селяться люди, постають храми і, зрештою, це перетворюється на перші велелюдні міста. Але це ще не Шумер. Чому, розкажу трошки пізніше, бо зараз нам слід зрозуміти, ким були люди убейтської культури. Перше, що вам може попастись про убейт в інтернеті – маса відео і статей про їх позаземне походження. А вся правда ось в цих фігурках. Убейтські мадонни, здебільшого жінки, іноді з дитиною в руках, мають очевидні рептилоїдні риси. Ну так, все ж очевидно, яка нормальна цивілізація без космітів і нібіру. Але якщо ви дивились попередні випуски «Розкажу історію», то знаєте, що антропоморфна змія явище в релігійній культурі людства дуже давня. У прадавньому храмі натофійців Кархан-Тепе змієподібний менгір є центральною частиною храму. Змія фігурує в багатьох давніх міфах різних культур як символ безсмертя в переродженні. В давньошумерських, наприклад, боги дали людям вибір – жити вічно, постійно змінюючись через скидання шкіри, або стати смертним, але лишатись вірними собі. Люди обрали друге. Окрім красивої метафори, тут ми маємо чітку формулу давнього світобачення. Змія – це безсмертя. Боги – безсмертні. Тож перед нами безсмертна богиня – праматір, культ якої ми знаємо, є дуже важливим для людей неоліту. Для давніх убейців її безсмертність, очевидно, була дуже важливим скілом, як, наприклад, плодючість і надлишок їжі, уособлені в пухкеньких мадоннах більш ранніх культур. Це говорить нам про те, що убейці вже точно не страждали на голод чи брак народжуваності. Убейтська культура доволі скоро стає домінуючою в Месопотамії та за її межами. Знахідки ознак пожеж в халавських та хасунських поселеннях, одразу після яких починається суто убейтська кераміка, доводить, що іноді прихід убейців був не зовсім мирним. До речі, про кераміку. Окрім вище згаданих рептилоїдів, вибачте, праматерів з підкресленою безсмертністю, убейців відрізняє особливо типова кераміка. Фактично, це вдосконалений наробок самарських керамістів, але вже більш, навіть не знаю, досконалий? Мабуть, саме через це невловиме відчуття досконалості форм та візерунків глиняні вироби убейців стають настільки популярними, що трапляються по всьому Близькому Сходу. До речі, дуже схожа на убейтську культура Сузи А в регіоні на північний схід від Месопотамії породить постійного ворога Шумеру – прадавню державу Елам. Тож ось так, ще в 5-му тисячолітті передвісники Шумеру вже завойовують тодішній світ своєю культурою, утворивши явище, яке нині дослідники називають убейтською ойкуменою. Але це все ще не Шумер з його мегаполісами, пивом і зікуратами. В похованнях убейців ми не знаходимо достатніх ознак майнової нерівності, щоб стверджувати про наявність в їх суспільстві багатої верхівки чи там якихось виокремлених інститутів. А от самі поховання вже вирізняються з-поміж інших в регіоні. Прямокутні ями, покійник лежить на спині зі схрещеними руками. Чимось нагадує майбутній Шумер? Вчені припускають, що убейці мали егалітарне суспільство, тобто демократизм, відсутність еліт та рівні можливості для всіх. Цілком можливо, що саме це стане причиною того, чому давній Шумер так нагадує мені давню, але набагато більш пізню Грецію. Чорноголові.
Шумер – це не сама назва. Сумеру. Так цю землю прозвали давні акадці. Самі шумери звали себе Саггіх – чорноголові люди, а землю, де вони живуть – Кі-Емер-Гір – земля шумерської мови. Простіше – Кенгір. Чи походять шумери від давніх убейців, чи приходять звідки лязь – питання досі дискусійне. Тут треба сказати, що представників халавської і самарської культур дослідники відносять до субарійців. Але не спішіть шукати тут протоукрів. Справа в тому, що самі шумери називали цю давню етноспільноту як Субір, в перекладі Обшир-Су. Звідси назва Субірці або Субарійці. Тільки не кажіть про це професору Бебеку. Субірців шумери вважали своїми попередниками в межиріччі, але себе самих з ними не ототожнювали. Також у чорноголових є низка легенд, за якими вони приходять в Субір з таємничого острова Дельмун. Острів – це такий собі прототип земного раю. Там немає смерті, життя сповнене достатком і навіть хижаки не полюють на інших тварин. Британський археолог сер Генрі Роулінсон вважав Дельмун островом Бахрейн, що в Перській затоці. Але місцевий археологічний матеріал так не вважає. Кінець другого тисячоліття до нашої ери. Це вже навіть не шумер, тому поки ні. Ні. Також в шумерській літературі згадується таємнича Аратта. Ніби саме тут шумери навчилися архітектурі, розбудові каналів та іншим премудростям. В їх мові навіть існував такий зворот – будувати чи щось робити, як в Аратті, на кшталт нашого зроблено в Швейцарії. В цей же час шумерська література розповідає нам про прадавніх царів Шумеру, які воюють за Араттою. Наприклад, в історії про царя-героя у руку Енмеркара Аратта описується як місто, яке знаходиться на північ від Шумеру, за сімома гірськими хребтами. Якщо поглянути на карту, це десь в горах Заграсу. Виходячи з клинописного документу, Аратта потребує зерна, яке обмінює на лазурит та інше напівкоштовне каміння. Але в Заграсі ми не знаємо жодного достатньо давнього міста, щоб ототожнити його з Араттою. До того ж, в більш пізніх джерелах вони описуються як край диких племен, таких як гуті, лілубеї та інші з точки зору давніх шумерів – абізяни. Дійсно, край тут доволі суворий і малорадючий. Гірські плато навряд можуть прокормити великі спільноти. Тому, чи знаходилась давня Аратта, місце, де шумери навчилися всім своїм премудростям в Заграсі, чи в Тибеті, як вважали нацисти. До речі, Тибет. Деякі дослідники походження шумерів пішли мовним шляхом. І в нагоді їм була самоідентифікація шумерів. Кенгір або чорноголові. Таким же чином називали різні давні народи по відношенню до інших в різних куточках світу. Одне з них – Тибет, де корінні жителі позиціонували себе як чорноголові по відношенню до червонопиких – це усілякі нецивілізовані та примітивні варвари, які живуть навколо. Але протягнути появу шумерців в Тибет не вдається через мову. Подібностей в шумерській та тибетській мові надто мало, тому навряд чи Тибет. Ще одна версія – шумери походять з долини річки Інд, де формується власна сучасна шумеру цивілізація, яку ми звемо Харабською, а шумери звали Меруха. Ось ця версія, мені здається, доволі прийнятною, оскільки антропологічні шумери та прадавні жителі Індії – брахіцефали. Та й технологічний рівень розвитку з містами, організацією великих колективів для побудови складних мереж каналів і гребель – доволі схожий. Але знову проблема. Мова. Якою мовою говорили люди долини річки Інд, достеменно невідомо. Та й естетичне мистецтво у харабців і шумерів доволі відмінне. Шумери – брахіцефали. Будова їх черепа округла, на відміну від витягнутих черепів індоєвропейців. Чорноголові – не індоєвропейці. Факт. Також фактом є те, що їх мова – цілковитий ізолят для всього регіону Межиріччя і його околиць. Вона не схожа на жодну іншу мову сусідніх племен і народів.
Причому настільки не схожа, що до початку ХХ століття вчені вважали клинописні написи шумерською мовою тайнописом жерців, спеціальним кодом для переписки духовників і магів. Будемо сподіватися, що наступні покоління дослідників все ж таки зможуть віднайти справжній Дельмун, Арату і, зрештою, відповісти, хто такі шумери. До речі, останні новини говорять, що іранські археологи нібито знайшли Арату, але, ви ж розумієте, Іран – тоталітарна країна, і дістатися туди, чи хоча б якихось археологічних документів, описів – це ціла історія, тому просто з обережністю будемо спостерігати. Чи вірити шумерам, що вони дійсно прийшли народ? Чи вважати їх автохтонами? Наразі вирішувати вам, друзі. Напишіть в коментарях, яка з версій здається вам більш переконливою. Але факт лишається фактом. В першій половині 4-го тисячоліття до нашої ери на місці Месопотамії з'являється зовсім новий народ із своєю власною культурою. Убейт відходить в минуле. Ми перестаємо зустрічати характерну кераміку та рептилоїдних жінок, а на їх місце приходять вирішкуваті бородачі. Шумерська культура – це щось зовсім нове. Саме з її появою починається перетворення просто великих поселень в повноцінні міста. Тому… Мегаполіси. З появою в південній Месопотамії черноголових або шумерів убийські поселення, такі як Ур, Урук, Ніпур та Лагаш, починають стрімко рости. Система каналів стає помітно складнішою. З'являються нові поселення, які відносно швидко перетворюються в міста. З кожним новим поколінням шумери все краще будують дамби та канали, ніби одомашнюють норовливий Тигр та Євфрат. Наприкінці 4-го тисячоліття до нашої ери їх культура стає домінуючою у всьому регіоні. Тож, вітаю, тепер ми в стародавньому Шумері. На відміну від загального уявлення про східні цивілізації, як про тотальні диктатури, шумери – демократи. Їх праця мотивується передусім суспільною користю та розумінням її необхідності. Якщо всім разом не постаратися, не вирити канал чи не закінчити дамбу, наступна повінь може зруйнувати все. І місто також. Ключовими фігурами в суспільстві цих затятих водоканальщиків стають їх прораби. Ось так прадавнє місто зі спільноти окремих племен трансформується в об'єднання окремих цехів. Така ось урбанізація по-шумерськи. Прораби утворюють раду міста, на якій вирішуються глобальні проблеми громади. На ранніх етапах шумерської доби натяків на якісь серйозні війни немає. Навколо міст не будують укріплень. Людей і так багато, горців і пустельних варварів не бояться. Якщо що, будь-який ворожий напад можна силами кількох будівельних бригад просто прикопати під греблею. Між містами конфліктів, скоріш за все, теж довгий час не було. Землі вистачало, родючий мул давав феноменальні врожаї, а для освоєння нових земель під господарство слід було просто розширити систему каналів. Єдиним серйозним ворогом залишалась ріка. Тому перші цитаделі почали будувати на міських пагорбах. Саме для боротьби з повенями. Окрім функції складу, ці антипаводкові фортеці виконували роль храмів, а їх жерці по сумісництву були аудиторами та зберігачами зерна і інших міських багатств. Аудит без записів неможливий, тому приблизно в цей же час, тобто десь всередині 4-го тисячоліття до нашої ери, потроху починають з'являтися перші зразки ієрогліфічної писемності. Люди живуть мирно та безпечно, їжі вистачає, тож отримуйте стрімке збільшення населення. Вважається, що під кінець 4-го тисячоліття до нашої ери населення півдня Месопотамії досягло 100-250 тисяч людиськ. А чим більше людей, тим складніше ними керувати. Так, на фоні прорабської демократії в Шумері постає рада старішин. Вона складається як з чоловіків, так і з жінок. Оскільки всі багатства міста концентрувались в храмах, жерці поступово перебирали собі все більше влади.
Зрештою, верховний жрець NC став кимось на кшталт сучасного мера. Герой одноіменного епосу «Гільгамеш» був NC у руку. В епосі згадується лише один випадок, коли він замість подвигів та авантюр займається професійною діяльністю, наказує побудувати оборонну стіну навколо міста. Не знаю, чи може це вказувати на доволі демократичний формат роботи NC, чи спробу жерців звеличити свого директора як епічного героя, але влада жерців так і не стає абсолютною, бо міста ростуть. Скоро кордони їх земель стикаються, вздовж них встановлюють межові камені. А там, де є кордони, починаються і прикордонні конфлікти. А військами має ж хтось командувати? Так з'являється Лугаль. В перекладі з давньошумерської Лу-Гал – велика людина. Саме з Лугалів, військових вождів, і постануть перші царі Шумеру. Війна. Як на мене, перші війни між містами Месопотамії скоріш нагадували розборки хуліганів з різних дворів. Більшість дослідників описує військове спорядження раннього або урукського періоду Шумеру наступним чином. Важкий плащ з буйволячої шкіри, додатково укріплений кістяними пластинками, дерев'яний спис, часто навіть без навершя, просто обпалений з загостреного боку, і товста шкіряна шапка замість шолому. «Чому так слабко?» – спитаєте. А дуже просто. Перші конфлікти між містами відбувались, якби зараз наші предки з Гетьманщини сказали, за грушку. Тобто межу землі, відмічену деревом чи кущем. У шумерському варіанті – каналом. Тож учасників цих епічних битв далеких часів було кілька десятків з кожного боку, а кривавість битв, скоріш за все, була доволі відносною. Вибили пару очей, наштрикнули комусь ногу і все, кінець битви. А якщо у розгромленого супротивника кілька загиблих, ну все, наше місто завоювало кілька городів, хай слава про це живе вічно! Зрештою, простіше було відвоювати нові землі у прерії, навколо протягнути туди нові канали для зрошення, аніж вв'язуватись у військові авантюри і ходити бити сусідів, з якими, зрештою, все одно потім доведеться якось уживатись і торгувати. Нащо? Яскравим прикладом таких от війн є вже згаданий нами опис війни урукського царя Енмеркара з царем Аратти. Судячи з документу, перед нами приклад першої гібридної війни. Армії майже не задіяні, а царі обох міст закидують одне одного глиняними табличками, в яких міряється величчю. Кожне їх слово непорушне, а знамення вказують на гарантований програш супротивника. Зрештою, цар Уруку нібито перемагає, але виключно по очкам. Знамення богів і неврожайні роки змушують Аратту піти нібито на капітуляцію, але зі сторони це скоріш виглядає як торговий договір. Аратта шле Уруку лазурит, а той у відповідь зерно. Всі довольні? Інший цікавий документ описує протистояння вже між двома шумерськими містами – Лагашем та Уммею. Події там описуються більш пізні, тому ми маємо і максимально, ну, по міркам Шумеру, жорстокість. А імена царів, які дозволяють прив'язати описане до конкретного часу, це середина 3-го тисячоліття до нашої ери. В часи, коли Шумером правив цар Кіша Меселім, між двома містами-державами Лагашем і Уммою виник прикордонний конфлікт. Меселім, як визнаний верховний правитель Шумеру, втрутився в локальний конфлікт, звернувся до оракула і, згідно його вироку, встановив на кордоні стелу, щоб суперечки більше не повторювались. До одного місця той оракул, якщо рішення несправедливе. Так вирішили жителі Уми, а точніше їх верховний жрець, мер НСІ. Він розпочинає спецоперацію, водить війська на північні землі Лагашу і валить стелу Меселіма, як дехто тепер всі міжнародні домовленості. На це все ніхто не звертає уваги. Щось мені це нагадує. Поки в Лагаші не приходить сильний, розумний та величний Еннатум. Так написано в документі, тож не я це придумаю.
Він був настільки успішним, що навіть деякий час претендував на титул царя Кіша, тобто верховного правителя всього Шумеру. Він швидко розбиває війська Уму, проводить нову межу, а на кордоні залишає смугу необробленої землі, такої собі нічийної. Причому житель Уми і далі можуть обробляти більшість захоплених раніше земель, просто віддаючи частину врожаю Лагашу в якості плати за оренду цієї землі. Та як ми вже знаємо, жодні домовленості мінського формату – це сміття. Тому, як тільки програвший цар Умми помирає, його наступник знову переходить кордон, нищить образливі і несправедливі стели, та ще й посилає за допомогою до невідомого нам північного царства. Вже скоро дві армії зустрічаються в епічній битві. Син великого Еннатума Ентемена не осоромив справу свого батька. Судячи з опису, він особисто б'ється з ворогом, повністю знищує цілий гвардійський підрозділ вояків Умми. У складі аж 60 вояків. А ще він спритно накидував на них сітку. Питання. Яким морально-етичним цінностям може навчити нас ця історія? Ну, по-перше, страшенно епічна битва між топовими містами і найкращими полководцями за участі іноземних контингентів і аж 60 задокументованих загиблих. Нам би зараз такі війни. По-друге, використання сіток. Так, справа в тому, що в Шумері не так-то й багато інших ресурсів. Окрім зерна і буйволячих шкір, бо скотарство процвітає, дерево, мідь, а потім і олово для бронзи – все це доводиться закуповувати в далеких краях. Тож ніяких вам луків, їх просто немає з чого зробити. Тому тільки ближній бій. Сокири і металеві наверші списів з'являються вже у ранньодинастичний період, в першій половині 3-го тисячоліття до нашої ери. Судячи ось із цієї стели, шумери в цей час вже воюють фалангою. Прям як будуть це робити греки в далекому для шумеру майбутньому. Через 2 тисячоліття. Якісним бонусом до фаланг стає кавалерія. Але не з коней. Віслюки. Судячи з ось цього малюнку, шумери просто полегшили вантажну повозку, посадили туди бійців, а потужність цієї мега-колісниці досягала двох віслюкових сил. Так, коней шумери знали виключно як здобич для полювання, тож лише уявіть, які епічні звуки видавала в атаці лава їх віслюкових панцервафе. А тепер давайте уявимо собі давньошумерську міжособну бійку. Одного разу Лугаль у руку встав і зрозумів, що його місту конче не вистачає полів. Цю геніальну ідею він доніс на раді старішин. Проте не всі погоджувались. Верховний жрець Енсі взагалі висміяв Лугаля, тикаючи в бік переповнених зернесховищ під храмом Інанни. Але хто зрозуміє волю богині сексу та насилля краще, ніж полководець? Тому Лугаль збирає раду містян, такий собі аналог давньошумерського референдуму, на якому все вирішує вага його аргументів. Аргументи дуже важкі. Міри шерсті та пива, а також обіцянка блискавичної перемоги за 3, максимум 4 дні. І приз в якості 12 гектар нової родючої землі для всього міста. Ну, зрештою, це все схиляє думки містян на бік воєначальника. Люди підтримують війну, тим більше хтось згадав, що якийсь купець з Лагашу когось дуже образливо обдурив на кілька мін зерна. Бачачи то все, верховний жрець Енсі знизує плечима, іде в храм, щоб поспілкуватися з покровителькою міста Інанною. Що відповіла богиня конкретно, ніхто вам не скаже, але повернувся Лугаль невдоволений, трохи пом'ятий. Воля богині, очевидно, справедливій війні бути. Моментально складається дипломатична табличка, в якій за допомогою обертів непорушне слово Лугаля, волею могутнього, повелінню богині Іннани і купи погроз в бік Лагаша, його жителям оголошується війна.
За ніч документ опалюється і на ранок посилається з бігуном. Через день приходить відповідь, в якій від імені бога війни та землеробства Нігірсу вивалюється лагарська порція звинувачень, принижень та самовозвеличення. Що ж, давня шумерська війна оголошена. Урук збирає ополчення. До нього зголошується кожен вільний містянин середнього плюс класу, який може дозволити собі військове спорядження. Найдорожче – це бронзовий спис з імпортного металу, купленого за бугром, а точніше – за горами Загросу у тамтешніх червонопиких. Він коштує як нинішній джавелін, тому зберігається в храмі, а видається лише найдостойнішим воїнам, які битимуться в перших рядах шумерської фаланги. Найбагатші урукці воюватимуть на колісницях. У багатьох із них не тільки металева зброя, але й елементи обладунків з металу, шоломи, нашивки на бронеплащі і навіть нагрудники. А ще вони озброєні дротиками з бронзовими наконечниками, які, увага, можна кидати в ворогів. Кидати бронзу. Війна то до біса дорого. Під звуки торжественних гімнів та благословень військо в кількасот піхотинців та пару десятків колісниць виступає в похід. І тут дуже довго, аж цілий день. Під вечір військо у руку прибуває до прикордонного каналу, де його зустрічає армія супротивника. І бій починається не одразу. Спершу зустріч люгалів на колісницях. Купа образ, самозвеличень і давньошумерських матюків, за допомогою яких урегульовуються дипломатичні деталі. Трошки ритуалів, гадань на печінців на бойового віслюка і сонце сіло. Що ж, війна буде тільки завтра, тож війська встановлюють імпровізовані табори і влаштовують гулянки на честь своїх богів. А на ранок, як і годиться за давнім воєнним звичаєм, після необхідних обрядів і жертвопринесень розпочинається епічна битва. Дві щільні формації воїнів, прикритих великими прямокутними щитами, зійшлися в бою на дамбі прикордонного каналу. Бій триває довго, передні ряди штовхаються і силоміць стикують одне в одного списами, задні ж, озброєні бойовими сітками, кидають їх через голови побратимів, намагаючись скути рухи супротивника. Гарно сплетена сітка в ту пору – серйозна зброя. Не в кожного воїна є бронзовий кінжал, а крем'яним ножем чи сокирою розсікти їх, ну, це вже не така й проста справа. Жорстокий бій триває до вечора. Лугалі обох міст так і не наважилися ввісти в бій колісниці. Надто вже коштовна зброя, дорога у застосуванні та ще й укомплектована із впливових багатіїв, яким чомусь не сильно їй хочеться йти на нуль з іменем Бога на вустах. Не дивлячись на всі ці зусилля і штовханину, фаланги обох міст не просунулись і на кілька метрів. Тож день битви закінчується нічиєю. Десяток вбитих і кілька поранених з перших рядів – ось втрати жорстокого дня війни. Настає вечір, а з ним час оплакати загиблих, провести чергові ритуали і гуляти так сильно і та весело, щоб вразити ворогів і змусити їх тремтіти. Тож, поки обидві армії зайняті рейв-батлом, лугаля міста Лагаш приходить в голову геніальна тактична ідея. А якщо й воювати не вдень, а вночі? Тож, коли настала глуха ніч і рейв трохи вщух, бо більшість воїнів натомлено поснула, засадний підрозділ Лагаша втиху підкрався до табору урукців. Діяти доводили швидко, тому важких щитів ніхто не взяв, дехто навіть бронеплащі скинув, зате у більшості лагарських ССОшників була з собою бойова сітка. Атака відбувається неочікувано і дуже голосно. В урукців полетіли сітки, і заспані вояки опинилися в не найкращій для битви позиції. В цей же момент дамбу подолала коліснича гвардія Лагашу. Ніч розривали люті воплі бойових віслюків, полум'я блищало на вістрях та шоломах колісничих, ніби сам Нігірсу зійшов зі священної гори правити тут свою владу. Далі страшний бій і розгром. Втрати ворога вбитими жахливі, кілька десятків вояків. Більшість урукців просто розбіглася, а ті, хто не встиг, був взятий в полон. Полонені – це круто, бо вони – ключ до міста. Якщо їх достатньо багато і серед них купа багатіїв, аристократів, то міську браму можуть відкрити без бою, а перемогти у війні, увійшовши в вороже місто – це... Flawless victory по-шумерськи.
Далі йде принизлива церемонія підписання таблички вічного миру, в якій зазначається його умови. Як правило, це територіальні поступки та контрибуція з зерном, шерстю і іншими цінностями. Штурмувати міста шумери не вміли, та не було для того особливої потреби. Справа в тому, що у кожного міста свій бог-покровитель. Війна між містами – це земне віддзеркалення війни між богами на небі. Боги шумеру, родичі один одному, і десь таких самих відносин між собою знаходяться і жителі шумерських міст. Тому ніяких війн на винищення, ніяких спалених, зґвалтованих міст. Ну, максимум це врожай спалять. Та й то, скоріше, ненароком. Нащо палити те, що можна і самим зібрати? А, до речі, іноді приводами до війн були врожаї. Армія одного міста приходила на поля іншого, щоб оперативно та тактикульно зібрати і вкрасти їх пшеницю. Але така відносна гуманність конфліктів не могла тривати вічно. Зброя вдосконалювалась і ставала смертоноснішою. Ставки у війнах зростали. Ближче до середини 3-го тисячоліття до нашої ери шумерам доводиться, окрім війн міжусобних, вести війни оборонні. Це в давні часи напад червонопиких можна було відбити силами робочої бригади водоканалу. Варвари гуті з північних гір, кочівники аморей з південних пустель і незвідане королівство Загросу стають все більш серйозною загрозою. Навпроти, напад на них обіцяє багато здобутків у вигляді того, чого немає в Шумері. Дерево, метали, лазурит. Хто встоїть перед такою спокусою? На фоні постійних війн зростає і авторитет полководців, лугалів, які зрештою стають справжніми царями в містах Шумеру. А вже в другій половині 3-го тисячоліття до нашої ери жорстокість військових конфліктів викручується на шумерський максимум. На жаль, наша війна не схожа на шумерську. Проте нас зовсім не брати по культурі і цивілізації. Тому закликаю вас копійкою, увагою, добрим словом щодня підтримуйте вояків Збройних сил України, бо саме вони – оборонна стіна цивілізації. Акадці. Чому шумерську цивілізацію називають шумеро-акадською? Справа в тому, що шумери – не єдині жителі Месопотамії. Приблизно на початку 3-го тисячоліття до нашої ери на землі Верхньої Месопотамії, ймовірно, з Аравійського півострова переселяються східні семіти – пращури акадців. Можливо, цим дикунам сподобався спосіб життя в місті, а може обидва народи були мирні та товариські, та одне можна сказати точно. Замість війн шумери і їх нові семітські знайомі обрали дружбу та партнерство. Головуючи в цьому партнерстві були шумери. Вони ж керували містами, займались вищі адміністративні посади, акадці здебільшого виконували роль слуг та чорноробів. Але судячи з усього, акадців було набагато більше, ніж шумерів. Це пояснює те, що з часом шумерська мова стає мовою чиновників і жерців, а ще пізніше – тільки жерців. Асиміляція двох народів з кожним поколінням лише пришвидшується. І вже до середини 3-го тисячоліття до нашої ери шумерських містах говорять акадською, акадці від шумерів особливо не відрізнити, та й керівні посади діляться вже не за походженням. Шумери взагалі ніколи не були б ксенофобами і радо ділилися своєю культурою з усіма охочими прийняти їх мистецтво життя в місті. Червонопіки, зрештою, це ж не про колір шкіри, а скоріше про те, городський ти чи ні. Друзі, щиро дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Окрема вдячність патронам та патронесам. Саме ваша підтримка і дозволяє мені продовжувати розповідати вам про давні часи. А в наступній частині цього фільму, яка вийде вже зовсім скоро, а точніше, як тільки це відео набере 2000 лайків, ви дізнаєтесь про суспільство, повсякденне життя та бізнес стародавнього шумеру. Ми заглянемо в храми, познайомимось з богами та погортаємо керамічні сторінки шумера акадських книг. Ну і зрештою я розкажу вам історію того, як цивілізація життєлюбних ліберальних шумера-акадців скотилася в мілітаризм, після чого трансформувалась в тоталітарне соціалістичне пекло і зрештою було поглинуте часом. З вами був Борис. Підписуйтесь на цей канал. Пишіть, що думаєте про цю тему в коментарях. І обов'язково наостанок
вдарте в дзвін пам'яті, щоб наступного разу я мав змогу запросити вас в чергову подорож.